У Миколаєві вшанували пам'ять загиблих героїв Дебальцевого. 4 роки тому бійці 79-ї окремої десантно-штурмової бригади вели запеклі бої на сході країни. Саме миколаївські десантники одні з перших стали на захист кордонів. Сьогодні зранку в кафедральному соборі Каспарівської ікони Божої Матері Православної Церкви України помолилися за душі українських захисників. До храму поставити свічки прийшли рідні та друзі полеглих під Дебальцевим. У лютому 2015-го в зоні сектору С відбулося найбільше зіткнення українських захисників з проросійськими найманцями – битва за Дебальцевський плацдарм. За упокійну літію звершили отець Олександр та отець Андрій. Наш християнський обов'язок – вимагає від нас пам'ятати про їхній подвиг, тому що вони віддали найдорожче, що мали в своєму житті – це життя. Так, віддали для того, щоб ми мали мир і спокій у нас був тут. І тому ми повинні пам'ятати про цей подвиг і молитися за їхні душі, щоб Господь дарував їм Царство Небесне і оселив їх з усіма праведниками. Я прийшов сьогодні до храму, сюди, бо тут молитва сьогодні за хлопців, які загинули в Дебальцево. Там були мої друзі, деякі побратими, також помолитися за тих хлопців, які й досі боронять кордони нашої держави.